А зараз ми будемо працювати і над акторською майстерністю, і також над нашою пластикою. І ось у нас є такі чудові вправи. Діти показують, нібито вони йдуть по канату. Ваня, давай. Молодець, молодець. Побачив канат. Дивись під ножки. Добре, наступний. Добре, молодець. Спочатку побачили, уявили собі його. А потім крокуємо, молодці. Працюють наші м'язи, Аня. Передаємо ті відчуття, не спіши, не спіши. Молодець, розумничка, Кіра. Добре, молодець. А тепер ми будемо передавати, нібито нас здуває вітром. Подумали про це, згадали, відчули, хоча сьогодні дійсно дуже вітряно, так що можете відтворити цю ситуацію. Ну що, починаємо? Ваня готовий? Ну давай. Сильно дує, сильно, Ваня тебе відштовхує назад. Ваня ще назад відштовхує, напруж свої м'язи. Молодець, молодець, давай проходь. Проходь, наступний пішов. Добре, добре, добре. Еля, серйоз, тримай. Тримай, проходимо, проходимо. Далі, далі. Молодець, молодець. Наступний. Так, іди, Аня. Обличчя, думай, як воно тобі в обличчя дмухає. Добре, о, Кіра, молодець. Вона відразу очі прикриває, правильно. Щоб вам... пил не залетів до очей. Олег, давайте, давайте, швидше, швидше. Давай, давай, відчуй цю ситуацію, дивись і вперед. Куди тобі йти, проходь. Вероніка вже пішла, пішла, молодець. Так, розумничка, Алісія. Почали, почали. Так, молодець. Злата, давай. Вітер. Відтворюємо. Ти з парасолькою? І куди вона поділася? Все, здуло її, я зрозуміла. Льова, молодець. Молодець, Макар. Макар, більше напруги в тілі. Додай. Добре, добре. Микита пішов вже, пішов. Працюємо. Працюємо. Ще більше напруги, напруги. А тепер ми продовжуємо цю ж вправу. Діти будуть йти по гарячому піску.